Ідемо далі. Чи доступний спорт для ветеранів у регіонах нашої країни? Чи готова інфраструктура? Що потрібно змінити? Про це говоритимемо зараз з виконувачкою обов'язків директора Українського ветеранського фонду Русланою Величко-Трифонюк. Пані Руслано, вітаю вас. Вітаю. Отже, розвиток спорту для ветеранів – це важливий інструмент для підтримки їхнього здоров'я, для їхнього добробуту. Аспектів в цьому питанні безліч – це і забезпечення доступу до спортивних об'єктів, і створення спеціалізованих програм, робота з адаптивними видами спорту. Яка ситуація з розвитком цього напрямку реабілітації, підтримки ветеранів? Ну, які види спорту популярні серед ветеранів в Україні? Серед ветеранів України, давайте говорити прямо, популярні види спорту – ті, які наразі доступні. Тому що у нас із інфраструктурою дуже великі проблеми. Якщо з реабілітацією трошечки ми вже пішли вперед, зважаючи на обставини, то все ж таки з адаптивними видами спорту і з пристосуваннями для того, щоб могти яким чином займатися, у нас все ж таки проблема. Тому що і для того, щоб в басейні плавати, там необхідні певні інфраструктурні зміни. Для того, щоб також займатися на тих самих баскетбол на вістках, теж необхідні ці візки і тому подібне спеціальні. Тому у нас є така проблема. Однак тільки перед початком повномасштабного вторгнення насправді були прийняті зміни до закону України про спорт, і там був винесений окремо як ветеранський вид спорту, і тому це тільки розвивається. І наразі необхідно співпрацювати не тільки центральним органам влади, а і місцевим органам влади для того, щоб розвивати все ж таки цю інфраструктуру. До прикладу, Український ветеранський фонд завжди підтримує і намагається розвивати такі проекти, які націлені на фізичне і психологічне відновлення наших ветеранів. І, зокрема, у нас був такий проект, як «Треновет», і є він досі. І це отака от аплікуха для мобільного телефону, де кожен тренер може почати займатися і пропонувати для ветеранів займатися з ним. І на даний момент отака от малесенький проект, він уже наразі покриває 30 міст в Україні. Тому це все можливо. Можливо, не тільки за підтримки, наприклад, місцевої влади, можливо, і за підтримки бізнесу. Головне – мати бажання і розуміти, що все ж таки нашим ветеранам це необхідно. Адже спорт є тим містком між психологічним здоров'ям і саме із фізичною активністю пов'язані такі процеси, як, наприклад, ендорфіни, які є гормонами щастя, і, по суті, вони дають якусь впевненість, вони дають ту саму спільноту, де люди можуть спілкуватися і де люди можуть розуміти, що у них є можливості, вони можуть займатися спортом. Ну, взагалі фізична активність – це доведено, що вона сприяє розвитку як соціально-психологічних якихось рис, навичок і когнітивних, і суто психологічних, і так далі. Хочу вас запитати про таке. А от доступність, ви вже сказали, що переважно доступність спортивних об'єктів впливає на заняття спортом. Тоді я запитаю вас, якщо можна, а от де їх більше, де менше? Де більше опцій у ветеранів, в яких регіонах, а де менше? Ну, зрозуміло, що на Сході менше, напевно, в західних регіонах, можливо, трохи більше. Або ні? Наразі навіть і ті збірні, які зараз їдуть на якісь міжнародні змагання по адаптивному виду спорту, вони
тренуються і змушені тренуватися на об'єктах, де є для паралімпійців дані об'єкти та і можливості. Тому зараз не можна сказати, де чогось більше. Звичайно, в Києві трошечки більше, однак і регіони також починають розвиватися. Тільки із останнього нашого конкурсного відбору Український ветеранський фонд Мінветеран підтримав уже декілька проєктів, які націлені на створення фітнес-залів, спортивних залів і тому подібне. І ветерани вже коли започатковують цю власну справу, вони вже і працюють на те, щоб відразу дати ці можливості іншим ветеранам. Пані Руслано, я вам дуже дякую. На жаль, у нас обмежений час, але я вам дуже дякую за коротку, але змістовну розмову, за вашу роботу і сподіваюся, що усі ветерани матимуть можливість реабілітації, в тому числі і спортивної, в нашій країні. Це Руслана Величко-Трифонюк, виконувачка обов'язків виконавчого директора Українського ветеранського фонду, була в нас на зв'язку. Гарного за можливості дня.